Шановні золочев'яни, від імені колективу Золочівської об'єднаної державної податкової інспекції, Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області та від мене особисто прийміть сердечні вітання з Різдвом Христовим та Новим 2016 роком. Аналізуючи рік, що минає, приємно відзначити, що наш колектив у непростий період суспільного економічного життя гідно виконав свій професійний обов'язок. На засадах партнерства та діалогу ми спілкувалися з бізнесом, з платниками податків, активно впроваджували нові та сучасні електронні сервіси. Це дало нам можливість спільно виконати завдання з наповнення як державного, так і місцевого бюджетів. Розуміємо та усвідомлюємо, що 2016 рік вимагатиме від нас ще більш наполегливої та завзятої праці, аби спільними зусиллями досягти високої мети, запровадити і утвердити у власному українському домі справжні європейські традиції та стати в один ряд з процвітаючими націями світу. Пам'ятаємо і тих, хто, на жаль, зустріне цей Новий рік далеко від власних домівок, захищаючи наш власний мир і спокій. Нехай наша щира спільна молитва збереже їхнє життя. Отож, миру вам, добрих новин на щодень, упевненості у завтрашньому дні, стабільного добробуту та благополуччя. З Новим роком! Христос рождається!